Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Unité 7, leçon 65. Les grandes vacances – c'est magnifique. Leçon 2. Сьогодні у нас граматично-лексичне заняття, але спочатку пригадаємо речення для спілкування, які зустрічали на минулому занятті. Перевірте себе, чи вже запам'ятали ви їх? Отож, як ви скажете французькою «мені байдуже»? Ça m'est égal. Я згоден, я згодна. Je suis d'accord. Я не згоден. Je ne suis pas d'accord. Я знаю. Je sais. Я ще не знаю. Je ne sais pas encore. Я не знаю нічого. Je ne sais rien. Як завжди. Comme toujours. Comme toujours. Як би я хотів. Comme je voudrais. Comme je voudrais. Я вже хотів би бути. Je voudrais déjà être. Je voudrais déjà être. На минулому занятті ви познайомились із найближчим майбутнім, futur proche. Це майбутній час найближчий. Передає дію або подію, що відбудуться у найближчому майбутньому. Але часто цей час вживають для передачі будь-яких майбутніх дій. Як утворюється цей час, я вам вже розповідала. Нагадаю, берете дієслово «але», відмінюєте його у теперішньому часі, це допоміжне слово, та додаєте до нього неозначену форму дієслова. Провідміняємо разом вголос. Читаємо, слідкуйте. Я прочитаю. Je vais lire, tu vas lire, il va lire. Nous allons lire, vous allez lire, ils vont lire. Як ви бачите, саме дієслово не змінюється. Тобто час для утворення та для застосування дуже простий. Щоб перевірити себе, чи добре, вірно ви все зрозуміли, чи вдається вам застосовувати цей час у реченнях, виконайте кілька тренувальних вправ. Екзерсіс 1. Друзі збираються поїсти. Допоможіть їм, поставивши дієслово manger у futur proche. Виконайте цю вправу самостійно, усно та письмово. Потім перевірте себе. Екзерсіс 2. Вправа теж для самостійної роботи. Вигадайте веселе відмінювання дієслова dessiner у futur proche, у майбутньому найближчому часі. Пофантазуйте. Наприклад, подивіться на малюнки. Je vais dessiner une image comme ça. Я намалюю ось таку картинку. La lune chante avec les chats. La lune chante avec les chats. Луна співає разом із котами. Tu vas dessiner une image comme ça. Ти намалюєш ось таку картинку. Le clown met une jupe rouge. Клоун одягає червону спідницю. Пофантазуйте, що ще ви намалюєте. Вигадайте самостійно. Екзерсіс 3. Faire des projets. Планувати. Faire des projets. Gigi fait des projets. Gigi планує. Il dit. Він каже. D'abord, спочатку. D'abord, je vais faire mes devoirs. Я виконаю мої домашні завдання. Puis, потім, je vais jouer avec Max. Я пограю з Максом. Ensuite, після цього, je vais regarder la télé. Подивлюсь телебачення. Отож,
Faites vos projets. Розкажіть про ваші плани. Faites vos projets. Обов'язково використовуйте слова d'abord, спочатку d'abord, puis, потім, ensuite, після цього. D'abord, puis, ensuite. Речення, які ви можете використовувати, ви бачите або додайте свої за бажанням. Exercice 4. Mettez les verbes entre parenthèses у дужках au futur proche. Entre parenthèses у дужках. Поставте дієслова у майбутній час. Тренуйтеся. Кожне речення промовляйте вголос, щоб ви відчули саме застосування цього часу. Як виконувати? Дуже просто. Ви відкриваєте дужки та між займенником та дієсловом додаєте допоміжне слово «але» у потрібній формі. Наприклад, je vais faire – я буду робити. Je vais faire ma gymnastique chaque jour. І так далі. Exercice 5. Остання вправа. Ця вправа вже складніша. Regardez le modèle et complétez les phrases. Вам потрібно пригадати минулий, теперішній та майбутній час дієслів, а також пригадати назви тварин, щоб порівняти. Наприклад, дивимось, дієслово dormir – спати. Вчора я спав, як їжачок. Hier, j'ai dormi comme un hérisson. J'ai dormi – я спав. Сьогодні я сплю, як бабак. Aujourd'hui, je dors, я сплю. Je dors comme une marmotte. Завтра я буду спати, як ведмежа. Demain, je vais dormir comme un ours. J'ai dormi, je dors, je vais dormir. Те ж саме зробіть з дієсловами manger, nager, pleurer. А потім обов'язково перевірте себе. Після граматичної частини переходимо до лексики, до лексичної частини нашого заняття. Exercice 6. Базовий текст цього розділу, який має назву Les vacances, c'est super. Як завжди, спочатку розглянемо його по частинах, розглянемо нову лексику, будемо намагатися її відразу запам'ятовувати, а потім ви ще самостійно попрацюєте з цим текстом. Починаємо. Commençons. Écoutez et répétez chaque phrase. Еммануель raconte. Еммануель розповідає. Я дуже люблю канікули. J'aime bien les vacances. Минулого літа я була на півдні, там, де найспекотніше. L'été passé, минулого літа. L'été passé, je suis allée dans le sud. Je suis allée dans le sud, là où il fait le plus chaud. Là où il fait le plus chaud. L'été passé, минулого літа. Je suis allée. Зверніть увагу на узгодження у минулому часі. Je suis allée. Dans le sud. Le sud. Нове для вас слово. Південь. Le sud. Ви знаєте вже вираз il fait chaud. Il fait le plus chaud. Найспекотніше. Le plus chaud. C'est très agréable. C'est très agréable. Це дуже приємно. C'est très agréable. Читаємо ще раз, разом. J'aime bien les vacances. L'été passé, je suis allée dans le sud, là où il fait le plus chaud. C'est très agréable. Тепло, жарко, і ми ходимо до басейну, щоб охолонути. Il fait chaud, et nous allons à la piscine pour nous réfléchir. Дієслово se réfléchir, займенникове дієслово, ви пам'ятаєте, як їх відмінювати. Se réfléchir, і це дієслово другої групи. Зверніть увагу на його відмінювання. Давайте разом прочитаємо. Je me réfléchis, tu te réfléchis, il se réfléchit,
Nous nous réfléchissons, vous vous réfléchissez, ils se réfléchissent. Змінюєте займенникову частину, а дієслово réfléchir відмінюєте за правилами présent дієслів другої групи. Пригадайте закінчення, подивіться, щоб їх пригадати та запам'ятати, якщо хтось подзабув трішечки. Басейн дуже великий і це весело грати там, грати всередині. La piscine est très grande et c'est amusant de jouer dedans. Et c'est amusant de jouer dedans. Нове слово dedans, всередині, там. Ви знаєте слово dans, в, на, нове, dedans, всередині, там. Останнє речення. J'aime beaucoup me baigner. J'aime beaucoup me baigner. Мені дуже подобається купатися. Me baigner. Також займенникове слово першої групи. Читаємо ще раз. Il fait chaud. Et nous allons à la piscine pour nous réfléchir. La piscine est très grande et c'est amusant de jouer dedans. J'aime beaucoup me baigner. Під час канікул нам особливо подобається відвідувати міста, які знаходяться недалеко. Pendant les vacances, nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Pendant, під час, surtout, особливо. Nous aimons surtout, нам особливо подобається. Pendant les vacances, nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Іноді купуємо морозиво. Parfois, on achète des glaces. Я обожнюю морозиво. J'adore les glaces. Особливо морозиво з полуницею або ваниллю. Surtout celle à la fraise ou à la vanille. Вказівне слово celle, жіночий рід, множина. Воно замінює іменник les glaces. Чоловічий рід. Celui, жіночий celle. Може замінювати іменник у другій частині речення. Прочитаємо ще раз цей уривок. Pendant les vacances, nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Parfois, on achète des glaces. J'adore les glaces, surtout celles à la fraise ou à la vanille. Нові слова pendant, parfois, surtout. Pendant, parfois, surtout. Зверніть увагу на будову цього речення. Те, чому я віддаю перевагу під час канікул, це те, що я можу лягати спати пізно та вставати також пізно. Et ce que je préfère pendant les vacances, ce que je peux me coucher tard et me lever tard. Прочитаємо ще раз це речення. Et ce que je préfère pendant les vacances, ce que je peux me coucher tard et me lever tard. І нарешті, це не дуже багато. Pas trop quand même. Новий вираз для вас. Quand même. Проте, однак. Quand même. Ще раз зверніть на слова, які зустріли у цьому уривку тексту. Читаємо їх. L'été passé, le sud, là où, il fait le plus chaud, se réfléchir, fraîche, dedans, pendant, surtout, parfois, tard, trop, pas trop, quand même, enfin. Під час подальшої роботи над текстом намагайтеся запам'ятати ці слова під час заняття.
Отож, переклад та будова цього тексту вам зрозуміла? Читаємо його ще раз повністю. Разом. Lisons ensemble. Emmanuel raconte. J'aime bien les vacances. L'été passé, je suis allée dans le sud, là où il fait le plus chaud. C'est très agréable. Il fait chaud et nous allons à la piscine pour nous rafraîchir. La piscine est très grande et c'est amusant de jouer dedans. J'aime beaucoup me baigner. Pendant les vacances, nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Parfois, on achète des glaces. J'adore les glaces, surtout celles à la fraise ou à la vanille. Et ce que je préfère pendant les vacances, ce que je peux me coucher tard et me lever tard. Enfin, pas trop quand même. Чудово, а далі попрацюйте з цим текстом разом із спікером. Спочатку прослухайте цей текст, слідкуйте, а потім намагайтеся читати одночасно із спікером з паузами, як завжди. Після цього намагайтеся відтворити цей текст по пам'яті, зробити переклад. Розмовляйте вільно, правильно будуйте речення. Bon chance, commencez! Maintenant, lisez le texte comme la speakerine. J'aime bien les vacances. L'été passé, je suis allée dans le sud, là où il fait le plus chaud. C'est très agréable. Il fait chaud, nous allons à la piscine pour nous rafraîchir. La piscine est très grande et c'est amusant de jouer dedans. J'aime beaucoup me baigner pendant les vacances. Nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Parfois, on achète des glaces. J'adore les glaces, surtout celles à la fraise ou à la vanille. Et ce que je préfère pendant les vacances, c'est que je peux me coucher tard et me lever tard. Enfin, pas trop quand même. Écoutez le texte « Les vacances, c'est super ». Suivez sur le livre. Emmanuel raconte. J'aime bien les vacances. L'été passé, je suis allée dans le sud, là où il fait le plus chaud. C'est très agréable. Il fait chaud, nous allons à la piscine pour nous rafraîchir. La piscine est très grande et c'est amusant de jouer dedans. J'aime beaucoup me baigner pendant les vacances. Nous aimons surtout visiter les villes qui ne sont pas loin. Parfois, on achète des glaces. J'adore les glaces, surtout celles à la fraise ou à la vanille. Et ce que je préfère pendant les vacances, c'est que je peux me coucher tard et me lever tard. Enfin, pas trop quand même. Exercice 7. Виконайте вправу за текстом. Voici les réponses. Pensez bien. Quelles sont les questions? Ви бачите відповіді, а питання вам потрібно побудувати самостійно. Le modèle. Où es-tu allé l'été passé? L'été passé, je suis allé dans le sud. Виконайте вправу та перевірте себе. Під час виконання домашнього завдання обов'язково ще раз перегляньте нові слова цього заняття. Якщо потрібно, занотуйте їх та обов'язково повторюйте перед початком наступного заняття. Devoir et leçon. Крім роботи над текстом та виконання вправ, обов'язково перегляньте граматичний матеріал і, виконавши всі граматичні вправи, перевіряйте себе. La révision – відповіді до вправ заняття.
Exercice 1. Дієслово manger у futur proche. Читаємо разом. Je vais manger à 7 heures. Vous allez manger avec lui. Elle va manger chez nous. Tu vas manger au restaurant. Il ne va pas manger au café. Il va manger chez Rosine. Nous allons manger à 9 heures du soir. Exercice 4. Mettez les verbes au futur proche. Lisons ensemble. Je vais faire ma gymnastique chaque jour. Nous allons apprendre nos leçons ensemble. Je vais promener mon chien. Elles vont regarder la télé jusqu'à 10 heures. Je vais aller au lit à 10 heures. Exercice 5. Manger. Hier, vous avez mangé comme une coccinelle. Aujourd'hui, nous mangeons comme un oiseau. Demain, vous allez manger comme un loup. Nager. Hier, il a nagé comme une tortue. Aujourd'hui, il nage comme un chien. Demain, il va nager comme un poisson. Pleurer. Hier, elle a pleuré comme un moineau. Aujourd'hui, elle pleure comme un crocodile. Demain, elle ne va pas pleurer. Exercice 7. Les questions et les réponses. Où es-tu allé l'été passé? L'été passé, je suis allée dans le sud. Est-ce que la piscine est petite? Non, la piscine n'est pas petite, elle est grande. Quelle ville vous allez visiter? Nous avons visité les villes qui ne sont pas loin. Aimes-tu les vacances? Oui, j'aime bien les vacances. As-tu déjà des projets pour cet été? Je n'ai pas encore de projet pour cet été. Est-ce que ta sœur aime la glace au chocolat? Non, ma sœur aime la glace au citron. На наступному занятті ми продовжуємо працювати над темою les vacances. Це буде також лексичне заняття. Розглянемо другу частину базового тексту, вивчимо цікаву лексику, тому обов'язково приєднуйтесь. Je vous attends. Au revoir, mes amis.